Дивіться, яка пекельна кухня була для російських орків і їхніх славнозвісних танків Т-80. Ось що з них залишилось. Від Інлава, чи може від Джавеліна. Ось так працюють Джавеліни. А розумники з Росії розказують, що Джавеліни — це херня. Приїжджайте, ми вам, блядь, покажемо, херня чи ні. З усіма російськими орками буде така історія. Слава Україні! Героям слава!